Вважаєте, що любите своє авто? Спробуйте полюбити його, як ми. Детройт Авто – це найширший вибір автогуми, легкосплавних дисків, запчастин відомих світових виробників, мастила, фільтри, автохімія та аксесуари. Ну а ще якісний шиномонтаж, викатка та гідравлічна рихтовка дисків. І все це саме для вашого сталевого друга просто у Рівному, на вулиці Пирогова, 8. Довідки за телефоном 26 97 48. Доведіть своєму авто, що ви його любите, разом із Детройт Авто.